Ради вас вітати, брати та сестри. І сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Місце, яке ми сьогодні розглянемо, записане у 4-й книзі царів, 18-й розділ, 1 та 3 вірші. Він був 25-річного віку, коли зацарював, і 29 років царював у Єрусалимі. І він робив те, що правильне в Господніх очах, згідно з усім, що робив його батько Давид. Святе Письмо говорить, що цар Єзекія робив угодне Господу, як Давид. Як же тоді пояснити ту величезну кількість проблем, з якими йому довелося зіткнутися під час його царювання? Місто, в якому він перебував, оточили й стиснули вороги. А сам він боровся з невиліковною хворобою і переміг її тільки завдяки молитві та своїй вірі. Звісно, ми можемо згадати пророка Єремію, який цитував відоме єврейське прислів'я: «Батьки їли не спіле, а оскома в синів на зубах». Батько Єзекії Ахаз був ідолопоклонником, а закон Божий говорить: «Не робитимеш собі ідола ні будь-якої подобі того, що на небі вгорі, чи на землі внизу, чи у водах під землею. Не поклонятимешся їм і не служитимеш їм. Адже я, Господь, твій Бог, Бог ревнивий, який відплачує за гріхи батьків дітям до 3-го, 4-го покоління. Слава Богу за Ісуса, який поніс усі родові прокляття на Голгофський крест. У ньому ми відкуплені від прокляття, щоб благословення Авраамове прийшло на наше життя, і ми отримали обіцяного Святого Духа. Нехай життя Єзекії надихає нас віддаватися Богові і вірно служити Йому у всіх сферах нашого життя. Навіть у найтемніших часах наша віра буде настільки міцною, що ніякі виклики не зможуть нас звести зі шляху праведності та відданості Богу».